По провулку Петлюрищу біля оптового овочевого ринку ремонтують дорогу. Працівник ринку Олександр каже, їздить тут на роботу. За його словами, дорога потребує ремонту, бо завантажені авто мають проблеми з рухом. Дивіться ями, он з тої сторони подивіться, що робиться. Не що треба робити, інакше. Ну так от навіть гружоним їдеш, десь от так от на іскосяк стаєш, якщо машина пригружена, може ресора лопнути. Ну все, що хоч може бути. Колесо можна пошкодитися. Так готують місце для тротуарів. Біля дороги зріжуть 8 дерев, розповідає виконроб підрядника Олег Королюк. За його словами, роблять це, бо дерева старі та мають більше 18 метрів. Гілки перерізають, щоб було їх легше вивозити. Цю ділянку дороги поки перекрили. Після цього, як зріжемо дерева, будемо влаштовувати бордюр, поребрик, тротуари. І взагалі підготовчі роботи під влаштування асфальтобетону. Довжина дороги, яку ремонтують по провулку Петлюри, 650 метрів та 350 метрів водовідведення, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління комунальної інфраструктури міста Василь Кабальський. Гроші на ремонт взяли із бюджету міста. В цьому році видатки 4,9 мільйона для завершення робіт. Розпочалося минулому році, було влаштовано закритий колектор підземний, виведені, прокладено трубу. В цьому році для завершення необхідно довести цю трубу до водовідної канави, яка йде біля Дубовського водойми. Олег Королюк каже, частково матеріали вже купили. Під час ремонту дорогу перекриватимуть залежно від смуг. Потрібні водовідвідні лотки так само будуть влаштовуватися, бордюр дорожній, поребрик, такі щебеневі матеріали. Підприємець Анатолій каже, їздить через день на ринок цією дорогою. Звичайно, дороги потрібно ремонтувати. Розповідає місцевий житель Сергій. А тут живу в цій окрузі. Років 2-3 точно тут ніхто не ремонтував. Василь Кабальський розповів, на 5 ділянках доріг міста цьогоріч планують зробити капітальний ремонт. З бюджету міста на це взяли загалом 14 мільйонів гривень. Тут мають відновити роботи, які почали минулоріч. Це провулок Купріна, вулиця Козача, провулок вулиця Федунця і провулок Шевченка. Це які ми отримали погодження від військової адміністрації на проведення там робіт. Це капітальний ремонт, це передбачає все повністю переобладнання існуючого покриття, покращення його. Як розповів Олег Королюк, ремонт дороги на провулку Петлюри мають завершити протягом півтора місяця. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.